Від 18 березня працівник транспортного підприємства «Хмельницьктранс» Сергій Говоровський перебуває у вимушеній відпустці через тимчасову заборону здійснювати регулярні перевезення пасажирів. Моя дружина також працює в іншій транспортній організації диспетчером. У нас двоє малолітніх дітей. І на сьогодні стає питання про подальше наше можливе життя і кошти, які треба заробляти. Місяць ще, якщо ми пробудемо в карантині, ті водії будуть знову ж там, де наші всі заробітчани. За його словами, вирішили звернутися до представників облдержадміністрації з певними вимогами. Якщо їх не почують, виходитимуть на Майдан знову. Щоб все-таки обласна державна адміністрація, як організатор перевезень, як орган виконавчої влади на місці, все-таки звернулася до уряду з пропозицією, щоб нам також послабили ці карантинні заходи, дали можливість перевозити сьогодні в автобусі 8, 10, 12 людей. Ми розуміємо проблему, ми не кажемо, що нам там треба сьогодні і все зразу. Ми хочемо потрошки відновлюватися. Хмельничанка Тетяна Слащук – підприємець. Прийшла на Майдан підтримати перевізників. Те, що вони просять, то просимо ми. Бо в нас от відкрили базари в людей, і люди не можуть туди добиратися. Нам перевізники – це наші артерії, ну і клієнти теж. Якщо вони нам не підвезуть клієнтів, то хто буде купляти? Без транспортного сполучення хмельницькі ринки мертві, вважає заступниця голови профспілки захисту підприємництва Віра Ніцевич. Немає під'їзду людей, покупателів, і тому ринки, от вони вчора відкрилися, але люди простояли майже 90%, ніхто нічого не продав, тому що немає покупців. Ринок без покупців – ніщо. Ми всі взаємозв'язані з транспортом і ринки. Перевізників запросив до себе голова Хмельницької обласної державної адміністрації Дмитро Габінет. Повноваження в нас не такі, щоб ми могли там скасовувати або впроваджувати щось відносно саме перевізників. Але принаймні ми є тими людьми, які представляють тут Кабмін, президента, і ми готові передати ваші вимоги так само до відповідних інституцій. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.